Завершуємо тиждень. Ми вітання усім глядачам. Говоримо про події п'ятниці. Спочатку коротко про головне. І знову вантаж 200. Табу на Раша ТВ. 6 поверхів та стадіон котові під хвіст. Вінниччина знову втратила героя. В зоні АТО загинув 21-річний десантник Віктор Саванчук. Його дістала куля терориста. Сепаратисти влаштували засідку та обстріляли групу спецпризначенців, яка рухалася на бойове завдання. Ірина Дідух зустрічала скорботний літак на військовому литовищі у Гавришівці. Літак з тілом Віктора Саванчука сьогодні зустрічала почесна варта Хмельницького полку спецпризначення. Саме там служив десантник. Ніч на 10 липня, рухаючись на бойове завдання, їхня група попала в засідку сепаратистів. Тоді було поранено троє військових, а у Віктора куля забрала життя. Під бронежилет. Знаходився невдало по відношенню до Віктора напрямку польоту кулі. З осколком в руці проводжати в останню путь товариша прилетів десантник Сергій. Тієї ночі під обстріл кулемета та вибухи гранат в Луганській області вони потрапили разом. Ми випригнули з машини і почали за машину ховатися і відстрілювалися. І старалися сховатися, далі там посадки були, ми в посадку сховалися. Відстрілювалися, чекали допомоги. Вікторові був лише 21 рік. В полку служив з минулої осені. Товариші по зброї кажуть, був надійним другом. Він був хороша людина, він добрий. Він... Нічого про нього поганого не можу сказати. Жалко таких хлопців. Родина Віктора Саванчука мешкає в селі Яланець Томашпільського району. Там і поховають юного захисника Незалежної України. Російські телеканали офіційно заборонені. Таке рішення прийняла Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. На тотальну ліквідацію провокаційного контенту провайдерам дали 24 години. Нагадаємо, 25 березня Київський адмінсуд ухвалив рішення про припинення трансляції 4 каналів. Першого – РТР «Планети», «Росія-24», НТВ, «Мір». Але у Донецькій та Луганській областях постанова суду не виконується. За словами Ольги Герасим'юк, члена оновленого складу Нацради, одна з причин таких зволікань – це те, що раніше просто ніхто не брав на себе відповідальність дати чітку команду натиснути викл, написала журналіст на своїй сторінці у Фейсбук. Так сказали мешканці і влада. Будівництво спорткомплексу на стадіоні та стадіону біля 18-ї школи і ні, говорить Вінницький апеляційний суд. Своєю ухвалою він скасував рішення міської ради про виділення земельної ділянки під забудову. У мерії здивовані цим, адже 2 місяці тому люди в суддівських мантіях визнали дії влади правоправними. Що ж змусило Феміду змінити думку? Та як на це реагують вінничани, з'ясовувала Слава Зарубінська. Вінничанка Лариса Килимник разом із сусідкою не приховують емоції щодо стадіону, які зводять неподалік їхнього будинку. Кажуть, те, що побачили, перевершило їхні сподівання. Ми з сусідкою прийшли подивитися на стадіон. Нас пропустили. Ми прийшли, подивилися. Дуже гарно. Ми від всієї душі. Ми дуже раді, що в нас такий гарний стадіон зробили. Пані Лариса зізнається, майже всі сусіди були за будівництво спорткомплексу біля 18-ї школи. Ті, хто проти, це переважно люди старші, які вигулювали чотирилапих на стадіоні, де зараз споруджують багатоповерхівку. Дом строїться теж, він нікому не мішає, ні дев'ятиэтажки не мішає, ні міліцейському домі не мішає. Там була спортивна колись площадка, але там зараз болото, собаками гуляли.
Там зараз калабані, там невозможно. А построїться дом, він його зроблять гарно, благоустроюють, дерева понасаджуються. Все буде хорошо. Хай не переживають. Жінки не приховують. Обурені рішенням суду від 10 липня, що по суті зупиняє будівництво. Здивовані цим і у мерії. Адже 14 травня Вінницька Феміда визнала дії міської влади правомірними при виділенні земельної ділянки під забудову. Рішення від 14 травня набуло законну силу. І суд був зобов'язаний його покласти в основу, скільки там встановлені факти. Тому для мене це все абсолютно дивна, дуже дивна ситуація. Яким чином можна було при рішенні, яке набуло законну силу, приймати рішення зовсім протилежного змісту. Не може суд, не має права на одну ту саму тему між тими сторонами приймати зовсім протилежне рішення. Процедура оскарження може тривати роками, кажуть представники влади. Тож притримуватись будуть першого рішення суду. Багатоповерхівку і стадіон продовжать будувати. Дренажні системи і покриття, і захист. Якщо ви бачите, сьогодні пройшов дощ, стадіон майже вже сухий, буквально півгодини назад. Тобто система працює і працює нормально. Входимо вже в притулок до цього дитячого майданчика. Там 260 квадратних метрів. Готовність стадіону наразі складає майже 80%. Його та дитячий майданчик, попри судову заборону, все ж планують завершити до 1 вересня. А от нинішню ухвалу апеляційного мерія збирається оскаржити. Ростислава Зарубінська, Володимир Хірявенко, телеканал «Віта». Кожен третій українець уже восени має отримувати компенсацію за те, що тарифи зросли. Таке доручення дав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він розпорядився, аби була розроблена спеціальна програма, яка допоможе особливо соціально вразливим категоріям населення пережити ціновий удар від комірного. На сьогодні це до 30% населення України. Гроші на компенсацію планують взяти із позики Світового банку в 30 мільйонів доларів. Ну а ми продовжуємо наш випуск, далі говоримо про такі події. Суддівський Савой – порушення і покарання. Вінничани будуть ходити по-англійськи. Шоколодомани святкують. І знову апеляційний адміністративний суд. Історія із реконструкцією готелю «Савой» отримала продовження. Інспектори Державного архітектурно-будівельного контролю все ж таки перевірили, як там ведуться роботи. Всередину потрапили фактично випадково. Одна із дверей в приміщенні виявилася незамкненою. Щоправда, спрацювала сигналізація, і за лічені хвилини до будівлі приїхала охоронна фірма та представники апеляційного суду. Згодом і міліція за викликом через незаконне вторгнення. Чим завершилася зустріч, знає наша Ірина. Як запевняє виконуючий обов'язки начальника інспекції Сергій Савчук, напередодні її представник на руки вручив лист апеляційному адмінсуду про те, що відбудеться перевірка. Першу збирались провести ще 30 травня, проте тоді інспекторів приміщення не допустили. Винесена постанова про притягнення керівника до адмінвідповідальності у сумі штрафних санкцій 5100 гривень, а також організацію замовника будівництва Вінницький адміністративний апеляційний суд в вигляді штрафу 12180 гривень. Тепер під час огляду фахівці виявили ряд порушень, в тому числі і недотримання порядку проведення робіт. Як переконують інспектори, спочатку замовник повинен був організувати спорудження даху, а вже потім відновлення фасаду історичної будівлі. Тоді б він не руйнувався. Але зиму і весну Савой простояв з частково накритою покрівлею. Порушення є наступні, що роботи виконувалися в цьому році, і в березні місяці, і в квітні місяці, і в травні місяці, без дозволу управління культури і туризму. Дозволи не взяли в управління культури і туризму аж 30 травня, після того, як ми робили перевірку. Судді відповідальність за прорахунки перекладають на будівельників. Мовляв, що і в якій послідовності робити повинні були визначати вони. До того ж, людину, яка на той час у апеляційному відповідала за технагляд, звільнили. Коли робився фасад, мене тоді не було, я прийшов вже тоді, коли робився фасад. Тобто, коли робився дах. Після перевірки документації про виконані роботи у всіх підрядних організаціях, що займаються реконструкцією Савою, інспектори складуть акт. Чи виконані вимоги містобудівного законодавства? Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».
Закордонні медпрепарати застрягли на митниці. Це і хірургічні матеріали, і катетери, і кардіостенти, аналоги яких в Україні не виготовляють. А все тому, що митні органи відмовляються оформлювати ці групи товарів, бо начебто не мають чіткого офіційного роз'яснення, як це робити. Справа в тому, що з 1 липня для всіх медичних виробів була встановлена єдина пільгова ставка ПДВ у розмірі 7%. Це мало здешевити цілий ряд препаратів, більше того, стати перепоною для корупціонерів. Проте, а наразі компанії-імпортери досі позбавлені можливості застосовувати до їхньої продукції норми відповідної постанови Кабінету міністрів, а митне оформлення медичних виробів, починаючи з 1 числа, повністю зупинене. 3 липня офіційне роз'яснення, як саме нараховувати ставку, з'явилося на сайті Кабміну, але проблема залишається, і вантажі простоюють на пунктах пропуску, а компанії, звичайно, несуть фінансові збитки. До прем'єра Арсенія Яценюка звернулася Європейська бізнес-асоціація, там сподівається, що влада дасть раду цій проблемі у найкоротші терміни. Вінницький центральний міст змінює свій вигляд. Ще вчора на ньому все було, як завжди, сіра металева огорожа і непримітні колони. А вже сьогодні зранку своїм виглядом він вразив нашу Марину Микитенко. Центральний міський міст в патріотичній символіці. На верхівки колон, де залишилися радянський серп і молот, одягли чорні пакети та зав'язали жовто-блакитними стрічками. Хто автор такої ідеї, нам невідомо. І що вона символізує теж. Хоча виглядає досить актуально. Коли у державі розгортається кампанія щодо заборони комуністичної партії та її символіки. Це є пам'ятка для старожилів. То, що молодежі не подобається, це одне, я не знаю. Познімали все тоді, що зв'язане з СССР. І що в нас залишилося? Нічого. Правильно? Ну, я вважаю, це лишнє. Нам ніхто не заважає, я не знаю, ну, цей знак не заважає. Якби тут сидів, да, сепаратист, то його можна було б надіти там клейонку якусь. А так. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта. Відчути себе англійцями можуть вінничани. І не через дощову погоду. У парку Дружби народів на одній з його алей випробовують нове покриття. В якості експерименту там постелили 4 метри англійського тротуару. Однією з перших ним прийшлася наша Олена Гук. Ще вчора клаптик англійського тротуару на алеї парку Дружби народів був огороджений стрічками. За технологією покриття мало вистояти 3 дні. Сьогодні його активно випробовують. Ну що скажеш, є різниця? Ні. Підприємці запропонували зробити таку частинку англійського тротуару для того, щоб показати свою продукцію і продукцію, яку вони можуть, тротуар, який вони можуть робити в нашому місті. Нову технологію в дорожньому будівництві міській владі запропонувала підприємець Зоя Савельєва. Жінка каже, рецепт простий, а матеріал доступний. Відсів різних фракцій та спеціальна суміш. Спочатку англійський тротуар Зоя Петрівна випробувала на власному подвір'ї. Тримається вже рік, а в дворі, говорить, сухо, як на Уайт-Холі. Пройшов осінній період, зимній період, морози, перепади температури, сніг і так далі. От, убирали, чистили, все пробували, пригали в зимні періоди. По цій дорожці прийшла весна, опять же, великий об'єм осадка. Все посмотрели, все стоїть, як от було в августі місяці зроблено. 800 літрів води за хвилину може поглинути таке покриття. Демонструє, як волога зникає просто на очах. Пояснюю, це завдяки геотканині, яку укладають під доріжку. Потім укладається георішотка, це такі спеціальні пластикові ячейки, в які насипається відсев 10-20 мм фракції. Что дает эта георешетка? Отсев не двигается, то есть он как бы приобретает такую уже стабильную форму. И дальше мы засыпаем, заливаем уже цветной крошкой, фракцией 5-10 мм, перемешиваем смеси. У департаменті комунального господарства не приховують. Англійським тротуаром зацікавились, але стелити його у Вінниці не поспішають. Кажуть, нехай пройде хоча б рік. У Вінницькому регіоні дуже багато циклів там замерзання, розмерзання взимку. Да? Тобто мінус, плюс, тобто як воно буде себе вести. Якщо це покриття дійсно підходить, то я думаю, що звісно, буде розглядатися варіанти, де його можна застосувати в Вінниці. А тим часом 4 метри англійського тротуару вже затребувані. За словами спеціалістів, по ньому можна не тільки ходити, а й стрибати та їздити на велосипедах і кататися на роликах. Бо там хороша дорога. А чим хороша? Що ти відчуваєш? Що я там пригаю. Вона не м'яка, вона
толста. А вінничанка Бронислава від новинки в захваті. Мені би дуже хотілося, звісно, якщо воно хороше, але дивимося, що воно гладеньке, що буде везде вот так покрите, а тим більше во дворах, де є вот ці великі дірки. Я буду дуже щаслива. Англійський тротуар стелиться швидко. За день можна викласти 100 квадратних метрів силами двох працівників. Як запевняють спеціалісти, якщо дотримуватись технології, то ось таке покриття може прослугувати півстоліття і витримати вагу у 1000 кілограмів, як, наприклад, легковий автомобіль. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». А любителі солоденького сьогодні відзначають Міжнародний день шоколаду. Свято вигадали французи більше 100 років тому. Між іншим, його створені люди мають дякувати ацтекам. Саме вони, древні індіанці, першими почали готувати шоколад. Нині смаколики з нього підкорили цілий світ. Ніколи не відмовляється від шоколаду і наша Олена Гук. Спеціалісти підрахували, на шоколад в світі щороку витрачають 7 мільярдів доларів. При цьому одна людина з'їдає близько 5 кілограмів на рік. Щодо вінничан, то за інформацією тільки одного магазину цукерок, його клієнти ковтають 16 кілограмів чорного шоколаду та 3 білого. А ще 15% жінок шоколад їдять щодня. Дивіться, ось у нас знаменитий топаний шоколад. Ось він їсться ложечкою. Є спеціальні шматочки шоколаду, які розтоплюються. Є молочний, є чорний. Сергій Довгань в шоколаді щодня, бо це його робота. У нас є маленька вказівка до всіх споживачів нашого шоколаду, що шоколад після того, як поїли, не можна витирати руки ні серветкою, ні рушничком. Потрібно цільно злизувати шоколад, щоб оцінити його смак. І, ну, витирати таке не можна витирати. Ні дня без шоколаду і лікар-гастроентеролог Олена Морозова. Зізнається, як тільки відчуває, що життєві стимули слабшають, пірнає у шухляду. Там завжди є поліпшувач настрою та джерело енергії. Жінка каже, 20-30 грамів шоколаду в день і денна норма заліза в організмі. А споживання тричі на місяць збільшує тривалість життя на рік. А ще створює відчуття закоханості. Он немножко повышает и сексуальное влечение, потому что он провоцирует выброс гормонов половых. Поэтому он показан как для мужчин, так и для женщин. Останні ж можуть використовувати шоколад і не за прямим призначенням, якщо розтопити. Он прекрасно очищает поры. Вот. Он способствует разглаживанию морщин не глубоких, а поверхностных. Вот. И вместе с тем кожа становится более гладкой. Вот. Поэтому раз в 3-4 месяца, вот, особенно для женской кожи, он полезен. Можно делать маски лица и тела. Відмінне джерело енергії – чорний гіркий шоколад, але краще засвоюється білий. Бо він смачний, він корисний, ну як? Утім, треба знати міру, застерігає лікар, адже надмірне захоплення може викликати і алергію. Тож Олена Морозова радить їсти гормон радості та щастя тільки в першій половині дня, аби солодко спати уночі. Та не забувати, що шматок шоколаду сантиметр на сантиметр дає стільки енергії, скільки потрібно для того, аби пройти 50 метрів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тож бажаю бути щасливими вам усім із шоколадом і без нього. Дякую, що були з нами. Бажаю усім гарних вихідних, не дивлячись на погоду. Про це вже за мить. І, звичайно, пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста щодня по будням о 19:00. Лише про актуальне. Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, місцями грози, як вдень, так і вночі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, нічна температура 17-19 тепла, вдень 21-23 вище нуля.